особливості роботи, вона маневрена, вона швидка, швидко приходить до бою. Ну, основна задача, в першу чергу, це знищення противника, як живої сили, так і ворожої техніки. Хочу сказати, що машина дуже добра, дуже високоточна, дуже маневрена. Був знищений один танк, було знищено три тигри, одна БМП. Ну, ця машина працює дуже добре. Бійці знищили російську батарею 2С9. Були стрільби вночі. Також підпалили три ворожої техніки. Там були два Урали, один БТР. А от. Спрацювали дуже швидко. По мінімуму витратили снарядів. Спасибі оркам за цю машину. Тепер ми на цій машині б'ємо їх їхньою ж зброєю. Не збити бусозики. Та ні, ремонтуй.